На календарі 22 грудня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 33 хвилини, захід о 16 годині 7 хвилин. Місяць у Тельці йде 12-та місячна доба. За народним календарем 22 грудня відзначається день зачаття Матері Пресвятої Богородиці. У народі цей день називався Ганна Зимова. Це найкоротший день у році, коли зима встановлюється остаточно. Якщо на Ганну Зимову сонячно і світло, то 31 грудня буде ясно і морозно. А якщо похмуро і на деревах іній, на похмуре і тепле новоріччя. За цим днем визначали погоду на півроку вперед. Сніг на дощ, заметіль на вітер дощем, мороз на ясну погоду, відлига на теплий дощ. А ось якою буде погода 22 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 22 грудня 2015 року у Миколаєві та області ясна погода очікується вранці та ввечері, а в день небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Вітер західний 3,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 77%. У Миколаєві нічна температура плюс 2, а в день плюс 8. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 5, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 9. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні вам вдасться прославитись, або ж вас можуть переплутати з однією знаменитою персоною, на яку ви дуже схожі. Це один із тих днів, які обіцяють хороші перспективи, так що насолоджуйтесь вдалою смугою і візьміть від неї максимум вигоди. Тілець. Ваша кмітливість є найефективнішим знаряддям, яке дозволить вам впоратись з безліччю дрібних проблем. У цей день вас можуть осяяти просто геніальні плани та ідеї на майбутній рік. Близнюки. Ви відчуваєте умиротворення і спокій, навіть якщо недавні події були досить бурхливими. Така різка зміна настрою може відкрити вам очі на прості і мудрі рішення, які зроблять ваше життя набагато кращим. Рак. Ви відчуваєте себе більш впливовими завдяки недавнім змінам, які поставили вас в дуже вигідне становище. Продовжуйте діяти в такому ж дусі, і ви побачите ще один новий спосіб зробити своє життя цікавішим. Лев. Ви відчуваєте потребу допомагати близьким вам людям вдома або на роботі, і сьогоднішній день подарує чимало зручних можливостей зробити це. Оточуючі люди будуть дуже вам вдячні, коли цей важкий денний день закінчиться. Діва. Ваш сьогоднішній позитивний настрій ідеально підходить для того, щоб подбати про ті дрібниці, якими зазвичай нехтують. Але якщо залишати всі ці нюанси довгий час без уваги, то вони можуть створити для вас стресову ситуацію. Ваші домашні і колеги по роботі будуть дуже вдячні за виявлену передбачливість. Терези. Ексцентричність є вашою родзинкою, і потрібні люди помічають її. Ви повинні бути впевнені у власній винятковості, так що дозвольте своїй індивідуальності сяяти. Скорпіон. Постарайтеся поводитися сьогодні тихіше води і нижче трави, якщо це можливо. Вам потрібен час для того, щоб позбутися зайвої плутанини в роботі та бізнесі. Життя може виявитися досить приємною штукою, якщо подивитися на неї трохи інакше. Стрілець. Для вас не складе труднощів довести свою точку зору, поки на вашому обличчі сяє усмішка. Природній шарм опиниться в цей день набагато ефективніший, ніж наказовий тон. Тому переконайтеся зайвий раз в тому, що оточуючі вас люди почуваються комфортно. Козиріг. Насолоджуйтесь тим, що подарує вам сьогоднішній день. Ваша позитивна енергетика приверне до вас таку розкіш, про яку ви навіть не мріяли. І вона може прийняти досить різноманітні форми. Постарайтеся не забути про своїх домашніх і друзів. Водолій. Ви можете виявити в собі деяку балакучість, незважаючи на те, що вам нема особливо про що говорити. Або ж ви не відчуваєте сильної зацікавленості в тому, з ким розмовляєте. Це один із тих днів, коли потрібно зробити вигляд, що ви трохи дурніші, ніж є насправді. Риби. Ви стали сильніше відчувати підтримку рідних, тому, можливо, вам буде легше справлятися зі своїми щоденними справами і турботами. Якщо у вас є така можливість, робіть свою роботу на дому або принаймні постарайтесь керувати звідти деякими справами. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!